кубкове протистояння. Футзальна енергія вдома приймала київську «Манзану». Це був перший матч для львів'ян в 1/8 фіналу Кубка України. Детальніше дивіться в сюжеті. Від початку матчу енергетики часу не гаяли. Ще пак, хіба чинні володарі кубка могли інакше? Відразу помчали до воріт суперника, створювали моменти і на 9-й хвилині змусили помилитися голкіпера київської «Манзани». Олег Гасюк після передачі Степана Струка віддав пас у штрафний суперника. Там Тарас Кузь миттєво відправив м'яч у ворота. Дуже вплинуло хвилювання. Я просив хлопців заспокоїтися, але вони мене не почули. Почали дуже погано, у енергії було декілька моментів, а потім вони забили зі стандарту гол. Хоча ми такі ситуації розбирали. Не забарився і другий гол. За хвилину відзначився Олег Легендзевич. На своїй половині він перехопив м'яч, пройшов до воріт «Манзани» і обіграв голкіпера. До кінця першої половини голів вболівальники більше не побачили. Фізичним станом я задоволений, ще не задоволений тими тактичними побудовами, якими планували десь до 15-ї хвилини першого тайму вони втілювались, а потім десь вийшов той збій. Цим скористалися кияни. У другому таймі на майданчик вийшла, здається, зовсім інша команда гостей. У Андрія Пітулі помітно додалося роботи. На другий тайм ми вийшли із чітким завданням – грати швидко та агресивно. Хлопці виконали цю установку на всі 100. Були атаки і 2-3 удари у площину воріт. І нарешті дії киян дали результат. На 30-й хвилині Віталій Нестерук з другої спроби поцілив у ворота енергетиків і зробив рахунок 2-1. Суперник більше включив більше швидкості, менше давав нам часу на прийняття рішення. На жаль, ми не в усіх епізодах спрацьовували правильно, десь з'явився той нерв, і ми відійшли від своєї гри, будемо розбирати. Енергія назбирала 5 командних фолів, а за 2 хвилини до кінця матчу господарі знову порушили правила. Як наслідок, «Манзана» отримала право пробити 10-метровий. Та Дмитро Войтенко не зміг перехитрити Назара Войтовича, який замінив у воротах Андрія Пітулю. Так кияни втратили свою можливість зрівняти рахунок. Добре, що Андрій нас повиручав, і Назар знову ж до двох воротарів у нас ще краще. Переможну крапку у цьому матчі поставив Степан Струк. За менш ніж хвилину до кінця гри він отримав передачу від Мар'яна Пелеха і зробив рахунок 3-1. Переможну крапку я ще не поставив, ще другий матч, це в Києві грати легко також не буде, але їдемо туди, треба проходити далі, у нас завдання на кубок, ну, всі розуміють, які. За 2 тижні енергетики зіграють проти «Манзани» у Києві. Алла Васьковська, Володимир Студений, «Правда тут».